защиты, помимо промышленных противогазов, которые находятся на руках у всех, также заложены в этой необходимости выдачи, это средства для защиты от боевых отравляющих веществ. Хорошо. Так. Владислав Владимирович, есть что-то сказать? Да. Наше предприятие... Нет, ну, убежищ нет. Единственное, что у нас есть, это средства индивидуальной защиты. В нашем классе, насколько я понимаю, мы приписаны именно к бомбоубежищам города. Города? Где вы? Ну, я думаю, что... Я думаю, что вы как-то должны это продумать. Координация с администрацией форта идет. Ответственный за это начальник службы. Он координируется и с... контролирующими органами СБУ, МЧС и МПУ. Я думаю, что наши службы вот, по МЧС и по те, которые координируют всю работу, мы должны выйти на то, чтобы все предприятия, все и трансбункеры, и автомобили, на терминалы Десаброва и так далее, все четко, потому что они все находятся далеко от города. Они должны тоже четко знать, где им нужно укрываться, не дай бог, от каких-то там ситуаций, которые может возникнуть. Так, Поперовник Сергей Владимирович, начальник Южинского мирского сектора МЧС, пожалуйста. Есть что-то у тебя? Есть что добавить? Ничего? Все предельно ясно? Да, ну хорошо. Так, вы готовы? Кто там? Милиция будет же в Одесской агентурации? Службы. Все сотрудники находятся с автоматическим оружием, а также с пистолетами Макарова. Обращаем внимание на сумки, коробки, которые оставлены без присмотра, которые вызывают подозрения. Также задействуем общественность. С Ларисой Георгиевной мы обсуждали уже вопрос, чтобы еще больше привлечь общественность. Как ранее мы 9 мая проводили совместно с жителями города патрулирование. Также планируем привлечь общественность к патрулированию города. А так, в принципе, у нас можно сказать, что под контролем. Вы должны действительно работать в усиленном режиме, и люди надеются на вас. И, безусловно, вы знаете, что сейчас по Украине сколько информации, сколько находится так, взрывных устройств. И, безусловно, это люди где-то подсказывают. Но скажите, пожалуйста, если у нас человек, житель города Южного, обнаружил или увидел какую-то подозрительную сумку, какой-то кулек, это кому ему обращаться? Ему можно набрать 102, сообщить его находку. Сразу же группа выйдет, а также... Группа у вас находится? Ну, конечно. В городе Теле находится следственно-оперативная группа, которая выезжает на место происшествия. Также у каждого жителя, мы, по-моему, на 15% квартир обеспечили жильцов визитами, которые в любое время дня и ночи может позвонить участковому инспектору милиции и сообщить. Ну и сейчас в тех листовках, которые мы будем разносить по домам, вот информацию для каждой квартиры, там тоже будут все телефоны горячие. Мы можем совместно проходить и позвонить номер телефона участкового. Да. Сегодня ночью была информация. Да, ну которая она не подтвердилась, потому что... Она неправомерная была информация. Но тем не менее. Город скрывает Южинский парк, да, поэтому ошибочно было перенаправлено сообщение в городское отделение. Опять же, были приняты все меры. С силами городела был отработан полностью весь город, все было проверено. Да, если бы точно это, пришла ошибочная информация о том, что город Южный заменен. Ну, там не было на самом деле слова «город», а прозвучало слово «южный».
совещание, когда будет входить и эти вопросы тоже. Службам по делам несовершеннолетним указано пройтись по школам, провести занятия с учениками детских садов, школ, учреждений по поводу того, что если дети обнаружили какие-то предметы, то ни в коем случае к ним не прикасались. Вот, а сразу сообщали взрослым, потому что есть случаи по Одессе такие, что дети находят какие-то коробки, начинают их хватать, доставать внутренность, любопытство детскому предела нет, поэтому такая же работа будет проводиться и в школах наших, и в детских учреждениях во всех. Вот, будем стараться, чтобы прокуратура тоже подключилась к этому процессу, не сидим на месте, проводим совещания и все прочее. Спасибо. Спасибо. Так. Нема питань більше? Дивіться, нам давайте основні моменти проєкту рішення зачитати. Ну, проєкт рішення, який пропонується до вашої уваги, про вжиття додаткових заходів щодо захисту населення міста відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 26.01.15 року за номером 47-Р. Нагадаю, що це за розпорядження про стосі та надзвичайної ситуації. В цьому розпорядженні встановлено режим надзвичайної ситуації в Донецькій та Луганській областях, режим підвищеної готовності у всіх інших областях України, включаючи і Одеську. Тому і розроблений такий проєкт рішення. З метою координації роботи виконавчих органів Южницької міської ради, підприємств, установ та організацій, розташованих на території міста Южного, щодо дій, спрямованих на забезпечення захисту населення, територій та майна, функціонування ланки єдиної державної системи цивільного захисту для подолання наслідків надзвичайної ситуації місцевого рівня соціального та воєнного характеру, відповідно до статей 13 та 14 Кодексу цивільного захисту України та розпорядження Кабінету міністрів номер 47-Р, керуючись 33 статтею Закону України про місцеве самоврядування, виконком Южницької міської ради вирішив керівникам публічного акціонерного товариства «Одеський припортовий завод», Южницької філії Державного підприємства «Адміністрація морських портів України» забезпечити стан захисних споруд цивільного захисту у постійній готовності. Керівництво комунального підприємства «Міський житлово-комунальний центр» скласти план-графік приведення захисних споруд цивільного захисту, які знаходяться на балансі підприємства, в готовність до дій за призначенням та подати його на затвердження міському голові. Роботу по проведенню захисних споруд цивільного захисту до дій за призначенням завершити до кінця квітня 2015 року. Установ та організацій, незалежно від форм власності, фізичним особам-підприємцям, орендарям, протирадіаційних укриттів, забезпечити цілодобовий доступ комунальним підприємствам ЖКЦ в орендовані приміщення ПРУ шляхом надання керівництву МЖКЦ дублікатів ключів від вище зазначених приміщень. Після отримання наказу керівника КП МЖКЦ у 12-годинний термін звільнити орендовані приміщення ПРУ. Керівництво комунального підприємства «Міський житлово-комунальний центр» протягом лютого-березня 2015 року здійснити ревізію радіо, телерадіоприймально-передавальних пристроїв на житлових будинках, які знаходяться на балансі підприємства, та взяти на контроль їх встановлення. Виконавчому комітету Южницької міської ради розробити проєктну документацію на будівництво та створення системи відеоспостереження у місті Южному «Друга черга», яка передбачатиме залучення інформації від підприємств різної форми власності, установ, організацій з метою обміну інформацією з їх відеокамер відеоспостереження, а також опрацювати можливість зберігання носіїв інформації з таких об'єктів не менше 2 тижнів. Рекомендувати підприємствам, установам, організаціям, які не мають камер відеоспостереження, передбачити встановлення камер та включення їх до міської системи відеоспостереження. На міських веб-сайтах зробити посилання на рубрику «Підвищена готовність» з відомчого сайту ГУ ДСНС України в Одеській області. Рекомендувати всім телеканалам міста для трансляції мультиплікаційні відеоролики, небезпечні знахідки, дії населення при надзвичайних ситуаціях, виготовлені в рамках проєкту ОБСЄ в Україні. Комунальному підприємству Южинській міській студії телебачення «МІР» у зв'язку з відсутністю необхідного сервісу з технічного захисту інформації наявних в місті підприємств
та організацій, які могли б здійснювати належний технічний захист інформації, аналіз і обмін оперативної інформації про роботу служб міста, планування посадових осіб та чергових служб про погрозу виникнення аварійних та надзвичайних ситуацій до 1.03.2015 року надати пропозиції створення відділу телекомунікацій та зв'язку з можливістю узагальнювати інформацію від мешканців міста та підприємств з наданням послуги за коротким телефонним номером. До 1 квітня 2015 року надати пропозиції щодо доукомплектування системи мовного оповіщення населення міста з метою забезпечення території міста оповіщенням про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій. Южненському міськвідділу Головного управління МВС України в Одеській області в зв'язку з проведенням на території області профілактичних заходів, спрямованих на стабілізацію та утримання криміногенної обстановки, попередження її ускладнення, на території міста Южного провести відповідні заходи щодо посилення громадського порядку та безпеки громадян на вулицях та інших громадських місцях міста. З цією метою збільшити кількість нарядів з охорони громадського порядку у денний та нічний час, маршрути яких наблизити до місць значного скупчення людей, стратегічно важливих об'єктів, волонтерських організацій, діючих політичних осередків та банківських установ. Провести робочі зустрічі з громадськими організаціями та об'єднаннями міста з взаємодії та залучення громадськості до патрулювання. Управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Южненської міської ради щомісячно проводити виховну роботу у всіх дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах щодо дій у надзвичайних ситуаціях та при виявленні підозрілих вибухонебезпечних предметів. У квітні-травні в рамках проведення тижня знань з основи безпеки життєдіяльності у дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах провести тематичні уроки у всіх класах та групах щодо дій населення у надзвичайних ситуаціях та при виявленні підозрілих вибухонебезпечних предметів із залученням співробітників Южненського міського сектору ВУ ДСНС України в Одеській області. Протягом лютого місяця 2015 року розповсюдити плакати та листівки щодо дій населення у надзвичайних ситуаціях та при виявленні підозрілих вибухонебезпечних предметів у всіх дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах. Протягом лютого-березня у всіх дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах провести навчання щодо укриття персоналу та дітей у захисних спорудах міста. Головному лікарю комунального закладу Южненська міська лікарня протягом лютого місяця 2015 року розповсюдити плакати та листівки щодо дій населення у надзвичайних ситуаціях та при виявленні підозрілих вибухонебезпечних предметів у медичних закладах міста. Передбачити наявність лікарських засобів і медичних препаратів, що необхідні для надання екстреної медичної допомоги у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Комунальним підприємствам водопостачання та каналізація «Южтеплокомуненерго», Южненській дільниці Комітерницького РЕМ, ВАТ «Одесаобленерго», Южненській дільниці ВАС «Одесагаз» спільно з МВС в тижневий термін вжити заходів щодо посилення охорони об'єктів життєзабезпечення міста та забезпечення необхідними ресурсами для їх безперебійного функціонування. З метою створення запасів продовольчими товарами на випадок надзвичайних ситуацій рекомендувати керівникам торгової мережі міста Южного збільшити запаси продуктів харчування та питної води. Южненському міському сектору ГУ ДСНС України в Одеській області забезпечити плакатами та листівками щодо дій населення у надзвичайних ситуаціях та при виявленні підозрілих вибухонебезпечних предметів організації міста. Надати відеоролики, зроблені на основі виготовлених в рамках проєкту ОБСЄ в Україні, плакати та листівки, пов'язані із записом культурним підрозділом Южненської міської ради та телекомпанії міста. Згідно затвердженого графіка, забезпечити проведення навчань органів управління з питань організації заходів цивільного захисту на об'єктах водо, тепло, енерго та водопостачання міста. Відділу з питання надзвичайних ситуацій міськвиконкому взяти на контроль питання приведення захисних споруд цивільного захисту в готовність до дій за призначенням згідно затвердженого графіку КПМЖЦ. Спільно з Южненським міським сектором ВУ ДСНС України в Одеській області надати методичну допомогу та забезпечити проведення у дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах навчання щодо укриття персоналу та дітей у захисних спорудах міста, комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при виконкомі Южненської міської ради у щоденному режимі інформувати через засоби масової інформації міста населення про основні правила поведінки в умовах виникнення надзвичайних ситуацій
та контакти відповідних служб та інші питання, пов'язані з безпекою життєдіяльності населення. Відповідно до розпорядження міського голови від 4 лютого 2015 року оперативній групі з реалізації заходів щодо попередження можливим загрозам життю та здоров'ю громадян міста здійснювати координацію дій міських органів виконавчої влади, територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, підприємств, установ та організацій, розташованих на території міста, для реалізації заходів, спрямованих на забезпечення захисту населення, території та майна, попередження та протидію можливим загрозам життю та здоров'ю громадян, подолання можливих наслідків надзвичайної ситуації соціального та воєнного характеру, яку спричинила загострення ситуації на деяких територіях України, можливої загрози вчинення терористичних актів. Контроль за виконанням даного рішення міський голова залишає за свободою. Так, питання, будь ласка, члени виконкому. Якісь зміни, доповнення? Ви бачите, що проєкт рішення дуже такий об'ємний. Ми старались визначити всі основні питання. Щоб забезпечити повністю життєдіяльність нашого міста. Якщо нема питань, голосуємо. Хто за дане проєкт рішення? Проти? Утримались? Я тільки хотів би, проголосували, заакцентувати вашу увагу, що зараз от, Южинська міська студія телебачення «Міг» виходить на новий рівень. І дійсно зараз буде велика нагрузка на студію, тому що там ми плануємо, що відео спостереження буде виведено також туди на екрани, і щоб люди знали, якщо, не дай Бог, щось трапиться, куди звертатись по скороченому телефону, ми будемо знати, що вся інформація буде виходити на КП Южинську міську студію телебачення. Так, продовжуємо нашу роботу. Зараз ми затвердимо декілька програм, які відносяться до цих питань, які ми зараз розглянули. Так, про погодження міської програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки. Зараз, хвилиночку, шановні, ми зараз за 5 хвилин ми зараз оці програми затвердимо, вже про них ми вже говорили. Я потім зроблю невеличку перерву. Всі, хто був запрошений, будуть вільні. Телебачення, якщо є таке бажання, я можу дати таку прес-конференцію, щоб потім ми не бігали друг за другом. І ми потім продовжимо нашу роботу. От такий буде порядок. Тому потерпіть ще 5 хвилин. Про погодження міської програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки та протидії міста Южного на 2416 років новий редакт. Що у нас там, Лариса? Це ми вносимо сюди необхідні кошти для приведення у відповідність, не всіх, але деяких самих складних протираційних укриттів. Тобто те, що казали за нормами, мають бути санузли і освітлення, це зараз вноситься до порядку злочинності, це вода чи міської про соціальний захист. Ми вносимо 40 тисяч на проєкт на цю другу чергу відеоспостереження. Зрозуміло, так? Натурал участково і проєкт. Там 40 тисяч. Нема заперечень чи нема? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Прийнято. Так? Зараз ми про погодження міської програми соціального захисту окремо категорію, тому що сказала Лариса Ігорівна. Нема питань? Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались. Прийнято. Так? П'яте зняли. І шосте є, так? Про узгодження міської програми підтримки аудіовізуальних засобів. Це ви шосте? Давайте про погодження міської програми розвитку цивільного захисту та пожежної безпеки 14-17 років в новій редакції. Нема питань? Проти, так. Проти радіаційні укриття. Ви на програмі якраз ремонт програми. Так. Ну, є вас щось додати, то, що ми говорили? Нема. Це програма. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались, прийнято. Ми напроти, скажімо, на всі заходи, так, на протирадіаційні укриття, ми плануємо виділити півмільйона гривень в бюджеті. І зараз цю програму ми забуваємо, а далі по ходу будемо проводити в порядок.
Так. А тепер я на перерву, скільки у нас перерви там? 15-20, 20 хвилин перерва. А? Все зняли. Потім ми відпрацюємо, а потім будуть закрити. 20 хвилин. А когда вы... А пресс-конференция когда? Через 20 минут? Зараз. Напоминаю, мы находимся сейчас на заседании исполнительного комитета. Первая половина заседания была посвящена безопасности города Южного. Здесь присутствовали представители силовых органов. Представители силовых... органов СБУ, прокуратура. Также был представитель из Суворовского военкомата. И сейчас мы продолжаем нашу трансляцию. Здесь будет пресс-конференция городского головы, который решил сесть напротив окна. Владимир Николаевич, нехорошо напротив окна. Давай я тут встану. Подходит. Камерам подходит, потому что... Так, давайте нам... камеры, кто там? Ну что, я же все морозил. Гильна, хвиля. Это миг, да? Так, давай. Питання, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, чому сьогодні був такий ісполком? Ну, сьогодні ми проводили розширений ісполком. Ви були свідчителями того, що питання розглядались дуже серйозні. Особливо другий питання, який тут как бы, обеспечує життєдіяльність нашого міста в період вот, техногенної небезпеки, не дай Бог. Поэтому я хотел, чтобы приняли участие представители наших всех предприятий, руководители коммунальных предприятий о том, чтобы знали ситуацию, которая может сложиться в городе. И, безусловно, основной вопрос – довести до наших жителей ту информацию, которой мы владеем, и над чем мы сегодня работаем, и что необходимо делать в период безопасности, если, не дай Бог, может возникнуть в нашем городе. Потому что живем мы сейчас в очень сложное время, и каждый из нас, любой житель нашего города, и не только нашего города, любой житель Украины, мне кажется, сегодня ищет какую-то информацию, что, как прошел день. Поэтому мы не уверены в том, что может все будет хорошо завтра, послезавтра или там через месяц. Мы должны просто быть готовы ко всему. И мы работаем сегодня на упреждение. А первый вопрос – это по мобилизации, потому что это тоже вопрос очень волнует наших жителей. Поэтому сегодня постарались дать информацию через военкома, который был приглашен на исполком, это впервые. Поэтому люди имели возможность позадавать вопросы. И через средства массовой информации, я думаю, что для людей поступила какая-то информация, то, что необходимо, то, что они хотели услышать. Не вся информация поступила однозначно. Был задан вопрос о том, сколько мобилизованных из Южного, сколько уклонистов, сколько и так далее. То есть он не давал никаких цифр. Есть ли у вас информация, сколько мобилизованных из Южного? Я знаю, что на прошлой неделе, за прошлой неделю из города Южный официально был мобилизован один человек. С Суворовского района было мобилизовано до 20 человек. То есть это в целом? За прошлую неделю. А за эту неделю, я не знаю, не владею такой ситуацией, но цифра, контрольная цифра, так как таковая, до города Южная не доводилась. Она доводится до военкомата, до Суворовского военкомата города Одесса. То есть вот эти вот все санкции, так сказать, или меры, которые вы сегодня говорили о том, от 3000 гривен, на 5000 гривен, которые это вы не будете... Санкции. Ну, я имею в виду, что меры, поощрение. Которые, да, вы будете поощрение привлекать наших потенциальных мобилизованных, каким образом до них будут доносить эту информацию? Вот мы сегодня об этом скажем, да, как бы вот вы сегодня сказали на исполкоме. Эта информация поступит в военкомат. Вот как с ними дальше, скажу, как? Если призывается в армию житель нашего города, и он получил повестку и ушел служить, его родители получают в военкомате бумагу, справку о том, что их родственник ушел служить. Родители имеют право
прийти к нам на комиссию по соцзахисту, и они, согласно нашего решения, получат 3000 гривен. По возвращению данного человека, который служил, он приносит документ, а мне у него какой-то документ, я думаю, что военное, удостоверение, он получает удостоверение, как участник, участник там АТО, или то, что он служил, приходит и получает 5000 гривен. А по порту и припортовому заводу, который я зачитывал, люди уже получают. 38 человек получило, не знаю, на 10 тысяч, это уже на припортовом заводе. И сейчас уже, я тоже зачитывал, с 2014 года уже идет выплата людям, которые служат, которые работают в порту. А якщо людина не приходить? Ну, не приходить, почему? Тут 5 тисяч отримують його родичі? Так, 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 безумовно. Я ж акцентую на цьому увагу, що отримують не обов'язково ця людина, яка пішла служити, її родичі можуть, і коли він пішов, на другий день можуть прийти і отримати свої кошти. А це касається тільки тих, хто воює в АТО, або мобілізований? Ні. У нас мобілізовані. От ми говоримо, наші бюджетні гроші, які мобілізовані. Одеський припортовий завод дає 10, хто в АТО попав на передову, 10 тисяч, а хто просто служить, 5 тисяч. Что в связи с землей, вот этот закон, который был, он учитывает тех мобилизованных, которые были в АТО, они возвращаются и получают землю. Мы с вами об этом говорили. Что вообще за неделю? Земля, у нас в Южном такой земли нет, у нас нет в генеральном плане частной застройки, поэтому сейчас мы будем вести переговоры о том, что может быть такая возможность на Сычевской земле, где-то рядом возле города Южного. Я хочу сакцентировать внимание ваше на том, что человек, который служил в АТО, имеет право на землю, он может претендовать на землю где угодно. Может во Львове, может в Южном, а львовянин может в Южном, это на его усмотрение. И если есть такая возможность, ему должны предоставить этот участок. Сейчас идут споры, я не знаю, сколько, 6 или 10 соток. И с какого момента еще денежные выплаты могут? Это с момента принятия, вот на сессии этого решения, да? Завтра, послезавтра. И после этого, те, кто были до этого момента мобилизованы, они могут обращаться? Или только, которые после этого Я решения? Думаю, что, наверное, могут. С коммунальными выплатами был разговор о том, да. Что те, кто мобилизован, либо те, кто побывали в АТО, могут претендовать. Я хочу, чтобы все поняли, что мы готовы сегодня делать там 27%. Процентов, по-моему, идет уплата меньше за счет бюджета, но нам нужен документ. Если человек приходит с АТО и приносит документ, что он служил официально, потому что это бюджетные деньги, за каждую бюджетную копейку нужно отчитываться. Поэтому мы будем обязательно, это не оговаривается, мы будем коммунальные услуги брать за счет бюджета. Выплаты 3-5 тысяч, которые я сказал, тоже нужен документ, и они на основании этого будут получать деньги. Я думаю, что и в порту, и на припортовом заводе тоже согласны документу. Просто так сказать, что я служил, и дайте мне, или родители пришли, мой сын служит, пожалуйста, принесите документ, потому что мы живем в стране правого государства, скажем так. Расскажите, пожалуйста, по поводу сегодняшнего случая о заминировании Южного. Да нет, это ошибка вышла, просто там было Южное, это там Николаевская область, а в слово, это можно сказать, южной части, это типа такого, что южной части города Николаевна, или там южной части какого-то города. Слово Южное, поэтому здесь поступила такая ложная информация. Но ничего, это нормальная информация, потому что мы в городе хотя бы стали понимать, что может такое случиться, не дай бог, в городе Южном. Что было сделано в связи с тем, что вы получили такую информацию? Сразу была оперативная информация, сразу получили информацию через прокуратуру, получили информацию через милицию, через группу лиц, которые начали поднимать этот вопрос, где, как, но, слава богу, это дезинформация, скажем. На сессии будет выноситься проект решения, который сегодня принят на исполкоме, то, что касается приведения в порядок ПРУ, запасов питьевой воды, усиленного режима работы правоохранительных органов. Это, я хочу сказать, что это не вопросы сессии. Сессии – это вопросы исполкома. Усиленный режим, ПРУ, определение ПРУ, где какое укрытие, с какого дома люди должны, с какого дома, с какого подъезда, где люди должны укрываться и так дальше. Это вопросы исполкома. Сессия – только один вопрос. Это выделение финансирования. И на сессии мы планируем выделить 500 000 гривен на
на эти противорадиационные укрытия для того, чтобы их привести в порядок. Где-то нужно больше, где-то меньше. У нас 4 укрытия, над которыми нужно очень серьезно работать. А остальные, там где сегодня находятся наши какие-то коммунальные предприятия, арендованные подземные помещения, ну, подвальные помещения, они более-менее нормально в состоянии, там меньше нужно этих денег. Все, спасибо. Только что закончилась пресс-конференция городского головы. Он рассказывал о тех вопросах, которые обсуждались сегодня на заседании исполнительного комитета. Заседание исполкома продолжится буквально через 10 минут. На этот период времени мы прервемся и снова возобновим трансляцию после того, как начнется заседание.